Ялинка у подарунок. У Дніпрі багатодітні матері, малозабезпечені, пенсіонери та інваліди можуть отримати різдвяне дерево безкоштовно. Як іде? Відповіді знає Олена Мандалюк. Продавцям на цьому торговельному майданчику і посміхаються, і обіймають їх, адже ялинки тут роздають за спасибі. Про акцію пані Валентина дізналася від подруги. Маленькі такі. Маленькою. Мені більшої не треба. Я одна. Пахне. У Олени троє дітей, зізнається, сімейний бюджет не дозволяє придбати велику та пишну ялинку, тому придивляється до менших. Обравши ж красуню, отримали її безкоштовно. Така щедрість жінку здивувала. Безплатно даємо ялинки. Ви не знали? Ні. От безплатно. Так то візьміть тоді ось таку красуню. Дуже удивительно. Ну, це... Сейчас очень редко, чтобы какие-то предоставлялись бесплатные вещи. Тем более, ну, да, многодетно спасибо большое за то, что многодетным такое предоставляется. Акцію «Ялинку за спасибі» у Дніпрі започаткували ще торік. Роздавали їх лише в одному місці. Вже сьогодні у чотирьох районах міста багатодітні матері, малозабезпечені пенсіонери та інваліди можуть отримати безкоштовно новорічні деревця. Для акції спеціально закупили сотні ялинок висотою близько метра, майже на 10 тисяч гривень. Сортируємо, щоб чоловік йшов доволі. Хоча б з такою в банку поставив вдома, і у нього стояла ялка на його. Небайдужі закликають долучатися до добрих справ. Хотел обратиться ко всем предпринимателям, кто занимается в парках, там у них там сладкая вата, там какие-то аттракционы, чтобы они тоже проводили такие акции. Это для них вообще ничего не стоит, да, там накрутить ту вату или дать прокатнуться или попрыгать на батуте. Ялинки ж за спасибі роздаватимуть до 31 грудня. Олена Мадрюк, Іван Біленко, подробиці телеканал Інтер, Дніпро.